Наступний наш гість Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки. Ще раз я процитую його повноваження, якщо вже пан Валерій наразі з нами ще немає. Налаштовуємо зв'язок. Цікаво, справді, буде почути думку пана Валерія і з приводу цієї такої ефективної, можна так сказати, комбінації від Сполучених Штатів Америки, коли, ну, начебто, на офіційному рівні про атакамси не заявляли, пан Валерій вже з нами є, про передачу атакамсів не заявляли, медійники писали про те, що десь там на неофіційному рівні Байден пообіцяв невелику кількість ракет президенту Зеленському, ще тоді, коли Зеленський приїздив до Вашингтона. І ось уже постфактум, після того, як ракети атакамсу Бердянського роздовбали, як ми вже почули від Євгена Дикого, ветерана російсько-української війни, який до нас смикався там близько 15 гвинтокрилів. І насправді це зараз буде величезною проблемою перекидання гвинтокрилів і авіація, яка допомагає росіянам стримувати лінію фронту, зокрема і на півдні. Як вам ця комбінація, пане Валерії? Чи очікували ви такого ходу з боку Сполучених Штатів? І тут дуже важливо про майбутнє говорити, тому що я сьогодні чув кілька таких думок від військових експертів, що ми зараз переходимо на новий такий рівень, коли не будуть анонсуватися, не буде анонсуватися постачання зброї, не будуть після Рамштайнів великих прес-конференцій, на яких будуть просто такі величезні списки викатуватися того, що нам буде надано. І таким чином це ж інформування ворога насправді. Загалом, як вам ця комбінація з передачею атакамсів в Україні з боку Сполучених Штатів Америки як, ну, як дипломатичного процесу? Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Героям слава! З одного боку, ми розуміємо, що це питання вже мало бути давно. І рішення щодо цих ракет насправді малої дальності, ніякі це не далекі ракети. Американці дають нам, ну так, в принципі, це дуже добре, але з запізненням. Але зараз час, якщо вже брати вже цей момент, то він був підібраний правильно. Розумієте, надання нового типу, який дійсно збалансує якось там хоча б на 165 кілометрів. Хоча в нас є ракети, які і далі б'ють, ми це знаємо. Але тут є дійсно 500 кілограм боєголовка, тобто касетна. І, в принципі, це дає додаткові можливості. Політично сигнал прозвучав вчасно, коли російський очільник був в Китаї у свого сюзерена і доказував йому там, що він перемагає, що все пропадає там з боку України, ну, що абсолютно не відповідає дійсності. А тут ще й на його пояснення Сі Цзіньпіню, що Америка залишає Україну, а тут раз і політичний сигнал навпаки. Не те, що не залишає, а навпаки дає сигнал, що буде підтримувати далі. Стосовно того, що знали, не знали, ну там між рядків все було зрозуміло, в принципі. Тому що навіть Джозеф Байден говорив, що всі прохання президента України Володимира Зеленського він виконав, тобто чи прислухався, і вони будуть зроблені. А ви пам'ятаєте, тоді якраз був запит вже при зустрічі про ці ракети конкретно. Тому, в принципі, можна було би допустити, що це є, але я з вами згоден. Мене також дивує це оприлюднення постійне. Ну, не всього, звісно, що надається, але там якби перелік, навіть той перелік, який дають, постійно оновлюють Пентагон на їх сторінці. Ну, я не знаю, навіщо це кожен раз робиться, тому що насправді звітувати платникам податків вони можуть, або Конгресу, вони можуть і в закритому режимі, не розуміють для кого це, для Кремля вони виставляють. Зараз те ж саме робить і інші наші партнери, Міністерство оборони Німеччини такі списки ставить, тобто, ну і далі там. Тому так, да, я згоден з вами, ну, нарешті, може, дійсно зрозуміємо, що в війні важливо навіть і не дати супротивнику такої інформації. Хоча я розумію, американці там не просто так це роблять, ну, і це вони зважують на ситуацію. Але тим не менше, по ракетах ситуація наступна, їх кількість важлива, не тільки сигнал пішов, це добре прямо. І вони там, у них вже істерика почалась. Путін розказував у Пекіні, що їм там байдуже, а так там ще щось. А паралельно його представник в Вашингтоні кричав в істериці, Антонов підсанкційний, що не можна так, це помилка, це там щось наробить. Ну так я не зрозумів. Чого істерика тоді, якщо чого не переживають?
Тобто, ну, я з іронією кажу, але дивна така, вони навіть не домовилися, як це все пояснювати. Тому нам потрібно, звісно, ну, військові знають, скільки нам потрібно. Я скажу те, що там публічно звучало. Тобто кількість об'єктів в Криму, російських, баз, логістичних центрів, множте просто на три. Бо треба по таких об'єктах десь хоча б три ракети. От вам і буде кількість. Це, ну так, скажімо, кілька сотень мінімум. Це може бути Атакамс, може бути Таурус з повітряних платформ. І, ну, я тільки не розумію, чому тягнуть, от чому затягувати. Тому що росіяни поки затягували, вони свої керовані бомби, в основному 500-ті ці каби, вони ж їх модернізували і вже штампують. Тобто, а в них літаки, які ми не можемо повністю контролювати це. Тобто, вони все рівно нас переважають по відстані. Тому, знаєте, ну, я вже стомився говорити про те, що стратегія – це правильна, а тактика – це запізнення завжди невірна. З політичної точки зору США дуже для себе правильно зробили, я визнаю. Але з точки зору виграша у війні – це не зовсім правильно. Але дякуємо, дуже дякуємо, щиро дякуємо, що це є. І так, як заявив сьогодні наші офіційні представники, заявили, що це тепер буде не разова поставка. А що це буде надходити на фронт? Оце головне. Дай Боже. Як на мене, дуже важливо, що це ця подія відбулася. Ми ж насправді не знаємо, коли ці атаки все справді були поставлені. Очевидно, що трошки раніше на територію України і просто відпрацювали цілі, по них вдарили і є результат. Але тим не менше, це все відбулося саме на фоні того, що відбувається на Близькому Сході, і тих розмов, що зараз Сполучені Штати Америки переключаться на Ізраїль, усім буде цікавіше, що відбувається в Ізраїлі. Зрештою, там, якщо дивитися світові медіа, десь воно так і відбувається досі. І в Україні вже почались, ну, певні такі, знаєте, у декого з'являються панічні нотки, що, мовляв, все, зараз про нас усі забудуть, всі будуть переживати за Ізраїль, за його перемогу над Хамасом. Що ви про це думаєте? Не забудуть нас? Ну, якщо коротко сказати, ні, точно не забудуть, тому що це в національних інтересах США і країн європейських, особливо наших партнерів. Які б у нас не були там якісь дискусії, інколи емоційні, інколи недоречні, стосовно там політики, в тому числі з сусідніми країнами. Але з точки зору безпеки вони прекрасно розуміють, що вони можуть бути наступними. Власне, Путіна ідея була в тому, щоб не просто окупувати Україну і змінити уряд, а ще й використати ресурси, потенціал України для погроз країнам Європейського Союзу і НАТО. Тобто, ну, я можу пояснювати, як він це зробив, міг зробити. В нього були, правда, більші помилкові надії на бажання українців якби присягнути Москві, ну, в певній кількості українців. Вони, якраз він на цьому сильно-сильно спікся. Але, в принципі, задумка була така. Тому вони будуть нам допомагати, тому що це в їх національних інтересах. Яка ще країна може потягнути такий величезний тягар, тобто боротися от саме так, в такій війні. Там техніка технікою, але без людей це все неможливо. Тепер стосовно, чи буде ця підтримка завжди, там, роками. Ну, от це якраз, я думаю, що якраз в такому плані ні. Я можу сказати з того, що я бачу, з тих цифр, з тих проєктів і фінансування, що до наступного там літа, як мінімум, ця підтримка буде в великих обсягах, надійна і не припиниться. Це точно можна стверджувати. Будуть там якісь паузи у США, заповнять європейські партнери. Німці зараз на мільярд дали озброєнь. Зараз нові пакети готуються. Тобто, в мене немає сумнівів, що вони нам будуть в найближчий період так само допомагати, як і раніше. Що буде далі, я вам не скажу, не можу сказати. Але можу сказати, що війна на виснаження, де те, що там звучало, це не повинно бути вибором ні нашим, ні наших союзників. А скажіть, будь ласка, а що з німцями відбувається? В них такі знов почалися гойдалки, так, як і на початку повномасштабного вторгнення, коли вони там не хотіли надавати важкого озброєння, потім
леопарди. Десь, так, потім тумблер перемкнувся і почали давати багато, що нам потрібно. І от стосовно Атакамсу, вони ж прив'язалися, передача цих Таурусів своїх, по суті, аналогів Атакамсів, далекобійних ракет, ну або середньобійних ракет, тому що там також є різні модифікації, які з Атакамсами. І тут раптом, як тільки Україна отримала Атакамси, німці одразу заявили про те, що ми вам там, і це добре, все, що потрібно для протиповітряної оборони, дамо, але Тауроси можуть вивести цей конфлікт на новий виток. От який цей виток може бути для німців? Ми і так намагаємося використовувати усі наявні ресурси, в тому числі українські, для того, аби бити і по території Російської Федерації, чого ми не можемо робити тими самими атаками та західними озброєннями. Але тим не менше, у німців знову якась чергова історія з загостренням їхнього побоювання відповіді Російської Федерації. Чого вони побоюються? По-перше, я думаю, що про надання американцями цих ракет німці знали ще до формування пакету цього мільярдного. Ну, по-перше, розвідка у них хороша, а по-друге, у них є ще є обмін. Врешті-решт, це наші партнери, не скажу там союзники, тому що союзники – це ті, що воюють разом безпосередньо, але партнери надійні, в тому числі німці. Вони зробили багато кроків, які уявити собі було складно раніше. В тому числі їх канцлер Олаф Шольц, він, ну, скажімо так, він поступово змінював свою точку зору, і він на правильному шляху. Я тільки не знаю, чому він не хоче зробити хоч раз крок вперед. Він зараз демонструє рішучість, заяви дуже серйозні зараз прозвучали на брехню чергову Путіна. Так що я думаю, що він еволюціонує в цьому плані. А чому так відбувається? Ну тому що для кожної країни інтереси їх в першу чергу важливі. Тобто я не можу сказати, наприклад, на їх фразу, що у них Таурус, їм потрібні там, якби вони сказали, потрібні самим, і ми якби не можемо дати, але ж так вони не говорять. У них є така можливість. І власне, ми стоїмо на захисті якраз європейської безпеки. Тому, в принципі, пояснення, ну, я чув, міністр оборони раніше говорив колись, що Тауруси там є питання, треба там готувати. Така версія. Я не чув зараз версію, що ви кажете, що вони заявили про ескалацію. Це там колись заявлялось. Ну, можливо, і зараз повторюють. Тоді дійсно це зміна. Тому що я чув два аргументи. Перший аргумент, що нададуть американці, ми надамо. От вони так сказали. Ну, не ж треба нагадати, в принципі, їм, що так було сказано. Потім оця корекція, що треба освоїти, що там не так просто їх використати. Ну, добре, давайте це обговоримо. Але говорити дійсно про ескалацію, коли Росія використовує стратегічні авіаційні комплекси, які взагалі-то готувалися для ядерної війни, які Росія, яка використовує ракети на тисячі кілометрів, балістичні ракети. Росія, яка іскандерами новітніми, б'є по цивільному населенню. Про яку ескалацію можна говорити? Я, можливо, би допустив тільки одну ескалацію, коли Росія починає Китай постачати озброєння. І я не знаю, але допускаю, що може там є якісь такі, ну не те, що закулісні переговори, перемовини, але, в принципі, розуміння, що Китай може піти далі в підтримці Росії, і тому США, їх союзники не хочуть якось вступати далі. Можливо. Але зараз, на мій погляд, час настав. От якраз зараз видно, що Росія ескалацію підняла сама. Значить, треба відповісти. І я вам нагадаю, давно вже запитували, що треба для перемоги. Колись була стаття в іноземному ЗМІ, в американському, і у нас вона була також зроблена інтерв'ю головнокомандуючого Збройних сил України і тепер його заступника, головнокомандуючого. Це Залужний, Забродський. Вони тоді написали, що в принципі у нас проблема незбалансованості по дальності. Тому що що таке дальність? Коли ви маєте такі ракети, значить ворог має відводити на цю відстань зараз 165 кілометрів і далі. Відводити свої бази. А значить це ближче веде до миру. Тому що війну вести важче. Маєш більше таких потужної зброї, війна буде закінчуватися. Маєш менше, війна затягнеться. От і все. Тобто війну можна цю закінчити в кілька місяців, маючи, умовно кажучи, 160 літаків, платформ, хоча б і не самих новітніх, але тим не менше, маючи 500-800 ракет Таурус Атакамс разом. І я вас запевняю, що питання зразу,
зразу зміниться. І жодної ескалації, і жодних оцих от погроз всяких ядерною зброєю. Там. От не треба цього боятись, тому що це все шантаж і брехня. Скільки ми брехні чули з вуст Путіна? Я думаю, що поступово в Німеччині, не тільки нас, люди в Німеччині, громадяни, але й політики починають розуміти, не тільки розуміти, знаєте, хто такий там Путін, що таке Росія. Вони починають це відчувати все більше і більше. І тільки дуже довго вони щось міняються. Але так, в принципі, позитивно вона. Путіну вже доводиться свій той чемоданчик, валізку носити, показувати всім, щоб вже було ще страшніше. Це просто, знаєте, по-перше, ніхто так валізки не носить за лідерами. От просто повірте мені, отак, щоб ходили в туалет, як з Путіним, а це правда. Вони туди ходять, стоять під дверима. А де це було видно? Він погрожував, я так пам'ятаю, також натякав своїм, пам'ятаєте, на парад до нього там пару приїхало там пару людей з колишнього Радянського Союзу. І там були такі кадри, він їх проводив повз ці валізи спеціально. І сюди він повіз. Оце все, що в нього залишилось. Тобто показати Сі Цзіньпіню, що в нього більше боєголовок, чим поки що в Китаї. Все. І коли людина починає використовувати такий аргумент, мірятись валізами, ви ж розумієте, людина розуміє, що його ситуація погіршується. А те, що це демонстративно, вони там ходять. Ви бачили, до речі, щоб за Джозефом Байденом отак носили, за ним ходили з валізами? Ну, казали нам, що вони є, але ми їх не бачимо. А за ким так ходили? За Сі Цзіньпінем, хто ходить з валізами? А за Путіним там ці чемодан один в туалет носить, одна валіза. І, до речі, а якщо поплутають? Тобто, ну так, з іронією, ну все ж може бути. Я взагалі думаю, що вони оце посмішище, посміховиське виставляють, російське посмішище, виставляють на показ, і вони думають, що вони так погружують світ. Та ви просто виглядаєте нитцями в цій ситуації. Ну, при тому треба сказати, що і без цих чемоданів у них, на жаль, вистачає всього, щоб вбивати людей. На жаль. От очевидно, що це відео... Ну, ми точно не знаємо, зараз не маємося перевірити, що це от, насправді російські пропагандисти знімали, це така просто ціла постановка. Вони знали, де буде йти цей чоловік з валізою, дивіться, от зараз дивимося цей кадр. От він проходить, і оператор, ну, не знаю, там, на телефон, на камеру, і вони просто фокусуються, щоб усьому світу показати. Будемо сподіватися, що останнє те, що в них є з такого загрозливого. Це чисто шоу і свідчить про слабкість Путіна. Про те, що, ну, не про слабкість таку остаточну, да, але те, що точно він все далі і далі ослаблений в цій ситуації, це мені очевидно. Тому що, ну, я бачу, коли він виставляється. Це ж, правильно ви кажете, спеціально показують. Да? Тобто, вони мають бути непомітними, ці люди. Вони мають бути там, очевидно, в доступі, звичайно, але точно не так. Ну, 100% не так. Ну, хай носять. Я впевнений, що ці ядерні погрози, ядерний шантаж, він уже не працює, вони це розуміють. Але що, на жаль, працює, то це, на жаль, те, що вони не відкинули. Використання наших техногенних об'єктів, в тому числі окупованої атомної станції Запорізької, там Кримський Титан, вони це все тримають. От пам'ятаєте, як вже ми забули, ну, Каховську станцію, а скільки катастрофа яка, скільки наслідків. Війна, ну така штука, що трагедія за трагедією, тому деякі речі забуваються. Ми забули, що у нас захоплена окупантом ядерний об'єкт. І, на жаль, ситуація, вона якось так відійшла в тіні, але ж нікуди не ділась. Тому я бачу отут загрози, що вони можуть ядерним тероризмом займатися, або таким техногенним. Це да. А от чемоданчики, ну хай він показує там своїм васалам ці чемодани. В коментарях пишуть до Валерія Чалого питання, як йому, себто вам, новий посол в Дубліні. Про Ірландію йдеться, я, на жаль, не знаю, що там з послом, чи вам щось відомо? Ну, я знаю, що послом України в Ірландії. Ну, мабуть. Що... Лариса Гіраська, посол України в Ірландії. Я, чесно кажучи, я, може, щось пропустив, але я думаю, що пані Лариса працює точно на сьогоднішній день там, і вона дуже досвідчена, кар'єрний дипломат, колишня керівниця
юридичне управління Міністерства закордонних справ, колишній генконсул України в Чикаго. Це одна з найкращих українських дипломатів. Не знаю, якщо комусь в голову прийде там, ну там, до речі, по термінах я не пам'ятаю, скільки вона послом. Якщо це щось розмови про якусь ротацію, ну це може бути. Але, знаєте, не хотілося б послаблювати зараз, тому що, ну не знаю, це вирішують президенту, але я думаю, що ми не повинні зараз, якщо це десь хтось там написав, розганяти не будемо, тому що якраз там професійна робота. Так, я теж не можу гарантувати за все, що нам пишуть, але є ім'я, прізвище, ось таке запитання до вас керували, ми почули відповідь зрештою. Президент США Джо Байден сьогодні має виступити з промовою до американського народу, він якраз в ній буде говорити про і Ізраїль, і Україну. Вночі в Україні ця промова буде, завтра вже, думаю, ми зможемо проаналізувати, але тут... Я не впевнена, що там щось ми... Я вас хотіла ніби запитати, що він там може сказати, чи буде там щось таке радикальне. Навряд чи, тому що ми розуміємо, що ці промови в них, вони системні. Але все ж, ось це якби об'єднання, про яке ми говорили, цієї війни в Ізраїлі і нашої української, в сенсі навіть допомоги, воно для нас послаблює просто сприйняття навіть американців того, що в нас відбувається. Ну, я б не сказав. Насправді, проєкт промови чи тези по Україні були готові вже давно. І це планували зробити. Тут виникла війна на Близькому Сході. І тепер уже це, в принципі, такий виступ, де головні акценти будуть зроблені дійсно Україна-Ізраїль. І в такому зараз пакеті я би не сказав, що це нашкодить. Тому що фокус уваги і зараз і так переміщений на Близький Схід. А таким об'єднанням, я сподіваюся, що там прозвучать слова, що об'єднує ці дві нелюдські атаки Хамасу проти мирних громадян і Росії. Тероризм, тобто там держава-терорист, тут об'єднання таке терористичне. І деякі паралелі є, хоча дуже різні тут вороги, тому що ну, неспівставні зовсім можливості. Ми говорили про ракети російські, чекали, бомби, а Хамас все-таки це... Менше можливості. Але загалом сам підхід нелюдський, поламати правила. Да. І ще, якщо буде сказано про формування отакої осі чи вісі української, тобто я думаю, що це або буде так сприйматись, то це буде правильна оцінка ситуації. Я вважаю, що це одного поля ягоди, що воно, в принципі, координується в світі. І оці от країни, які хочуть... Уже вчепитись там, я не знаю, за цей кригу, яка ламається під ними, Іран, Росія, Північна Корея, і в принципі ми бачимо і Хамас, і терористичні організації, всі разом вони там. Їх не так багато, але вони, от, видно, координують всі ці діяльності. Тому я вважаю, що це буде нормально з точки зору інформаційної. Ну, головна мета, чи головний меседж буде про пакет підтримки, де буде Україна, Ізраїль, думаю, Тайвань і, мабуть, питання південного кордону боротьби там з контрабандою, наркотиками, південного кордону Сполучених Штатів з Мексикою, там, де республіканці хочуть це. Тобто, називають цифри там 100 мільярдів. Мабуть, це буде такий меседж, який розійдеться інформаційно. Для мене буде дуже важливо... Почути, з якою інтонацією буде говорити, промовляти цей адрес чи звернення Джозеф Байден. Очевидно, він надає значення цьому зверненню. Ми бачимо таку підготовку. І ну, його меседжі стосовно Ізраїля були дуже жорсткими. Да? А далі дві авіанесучі групи, там авіаносці два туди були направлені. От хотілося б, щоб... Отакий ж сила відповіді, така language був такий дуже сильний і дієвий стосовно Росії. Тому що, в принципі, так як Джозеф Байден говорить дуже швидко по допомозі Ізраїлю, по Україні так не говорили, давайте чесно. Але ж уже все змінилось пізніше, і, в принципі, ми десь прийшли до цього рівня. Хоча Ізраїль – це союзник, там є угоди.
по допомозі. Там є склади американської зброї на території Ізраїля. Тобто, мені здається, що це буде даний момент добре. Як це буде далі, мені важко сказати. Але в цьому пакеті треба визначити на рік вперед фінансову допомогу Україні. Тому я дуже сподіваюся, що Конгрес це пройде. До речі, ще один є момент. Ми про це сьогодні, я думаю, говорити багато не будемо, але є там варіант розблокування роботи Палати представників через несподіване рішення. Можливо, там розширять повноваження такого проміжного інтеріум, ну, тимчасового спікера. Да? І це так, я не пам'ятаю, щоб таке в історії Сполучених Штатів було. Тобто він фактично з розширеними повноваженнями буде спікером. І це знімає тоді проблему зараз блокування Палати представників. Тоді цей пакет допомоги може досить швидко пройти в Конгресі. Ну, це оптимістичний, да, сценарій, який хотілося б бачити. Тому, завершуючи, коротко відповідаю, в даних умовах, які є, інформаційних, безпекових, поєднання доречне і для України вигідно. Тобто, так, десь підсумовуючи, якщо Путін намагається сформувати, ну, більш так формально і, можливо, навіть на офіційному рівні, бо вона на неофіційному рівні є, оця візла, де Росія, Іран, Північна Корея, от зараз Хамас, і там, і над ними, вочевидь, десь Великий Брат Китай, то для нас дуже було би якісно, якби Сполучені Штати Америки сформували таку вісь, ну, не зовсім, не лише... Вісь тих країн, які борються зараз з тим злом, де є Україна, де є Ізраїль, де може бути Тайвань, де та сама Південна Корея, ну і взагалі усі такі, знаєте, країни, які стоять, по суті, напередку перед оцею вісю зла. Знаєте, раніше говорили багато хто, що от Америка, вона там в різних точках світу направляє в Афганістан, в Ірак. Що це все дестабілізує. Ну, це ж наративи, які там зараз розкручуються в Росії. Але, в принципі, багато людей в світі вважають, що Америка за межами своєї території, навіщо вона там. Але як тільки Америка пішла більше в ізоляцію, забрали з Афганістану, забрали назад, виявилось, що зразу оці бандити, гопніки, вилізли з нір своїх і екстремісти, терористи. Тобто, якийсь поліцейський потрібен. ООН абсолютно не може нічого вирішити. І дуже всі тепер деякі просять Америка залишись, да, на такій позиції. Все-таки бити там по руках оцим всім новим силам, які хочуть зруйнувати світовий порядок. Тому я думаю, що формується дійсно два, ну, по суті, світ повертається до моделі двополюсної. Мені так поки здається. Не багатополюсне. Ніякого Путіна там немає. Путін там на підтанцовках тільки. От тільки чемоданчики він ще може пред'явити. Невідомо, чи там кнопки в нього працюють. Ну, так образно. Тому що вони не показували, що в них за останні 30 років щось працювало нормально. Ну, крім старого російського і радянського озброєння. Да, оце да. Там. А от такі речі у них провал завжди. Тому це не Путін. Це Китай, насправді. Суперник основний Сполучених Штатів. От Китай хоче сформувати... Не США це ініціювали, а Китай. Сформувати групу країн, які будуть боротися, як відкрито зараз було сказано в Пекіні, за новий світовий порядок. А США треба зробити союзниками вибір. Або вони роблять крок назад і не ведуть цю конкуренцію, або вони все-таки вступають все-таки знову в конкуренцію за то, яким буде світ, авторитарним чи демократичним. Джозеф Байден в 60 хвилин було інтерв'ю на американському каналі, він дуже чітко сказав, що Америка буде це робити. Тобто побачимо. От, він має сказати, на мій погляд, от відповідь цю. Чи Америка буде грати цю роль такого міцного об'єднувача всіх демократичних сил світу? І оце буде головний меседж всім. І Пекіну, і Москві. Ну і, власне, всім країнам, які будуть уважно за цим спостерігати. Але будь-який, навіть найсамий важливе звернення, адрес чи там звернення до нації, як в США кожного року. Ви знаєте, це все, ну, менше значить, ніж конкретні дії, конкретні кроки. От два авіаносця, умовно кажучи, два авіаносця, на мій погляд, навіть переважують виступ президента США.